гендерний баланс – це передусім розуміння того, що права чоловіків і жінок, вони не мають бути в позиції вище або нижче. Вони мають враховувати особливості психологічного і фізіологічного розвитку. Мова йде про те, що жінки здебільшого не борються за те, що їхня зверхність має бути визнана. Мова йде про те, що потрібно усвідомлювати, що кожна людина, незалежно від її статі, має свою значущість у соціумі. Зараз ми вже можемо сказати, що і в металургійній, і гірничо-видобувній промисловості є досить багато успішних професійному плані жінок, які досягають високих результатів у цих традиційно чоловічих сферах. Я головний збагачувач комбінату. Моя основна робота полягає у підтримці технології виробництва концентрату, у впровадженні нових технологій, слідкувати за роботою обладнання. Ви знаєте, жінок, колег дуже багато. І в першу чергу я вважаю, що це залежить від людини. Є досить багато жінок, які займають також керівні посади. Я дуже рада, що я потрапила саме в цю сферу. Я вважаю, що я тут реалізувалась і хочу продовжити далі працювати. Якщо послухати радикальних феміністок, так само, до речі, як і радикальних шовіністів, то весь світ – це боротьба. Але насправді ця боротьба відбувалася завжди, просто її форми відрізнялися. Коло робототехніки виникло 4 роки назад. Це і освітня діяльність, по-перше, і, по-друге, це галузь IT, яка зараз дуже актуальна і є найбільш просунута у суспільстві. Історично там дійсно навчалося більше чоловіків. І зараз їх прийшло більше до IT, знов-таки, тому що це був певний такий крок 10-20 років до цього моменту. Якщо зараз ось це поєднання буде більше впроваджуватись в навчальний процес, тобто буде більше звернена, зроблена акцент саме на автоматизацію, то я думаю, що ось це гендерного перехилу не буде. Тобто жінки також прийдуть до цієї галузі. І ось на останніх виборах була квота на представництво жінок, і політична партія реально не могла б прийняти участь у виборах, якщо б вона не внесе у свій список ті, хто висувається від партії на вибори, не внесе там 40, мені здається, відсотків списку від списку жінок. Десятиліттями ж існували скляні, і не дуже скляні, а дійсно такі чувуні оці стелі. І щоб зараз воно саме собою, це представництво, воно звідкись взялося, то, мабуть, не як тимчасова така, тимчасовий захід, як тимчасова міра, воно може бути і виправдане. Що жінки доростають до якогось моменту, а далі їх вже не пускає оця стеля, якої не видно, але вона реально існує. Візьміть десь школи, скільки чоловіків, директори школ, там, наприклад, шкіл, наприклад. Ну і чим ви будете більше підійматися по оці, там побачите більше чоловіків. Той самий стереотип, який існує. Все менше видів професійної діяльності або діяльності в особистому житті, вони мають суто чоловічі або жіночі наративи, тобто стереотипи перестають відігравати таку важливу роль у житті людей. Середня тривалість жіночого життя в Україні і середня тривалість чоловічого життя в Україні. У нас оцей розрив між чоловіками і жінками там до 10 років на користь жінок. Чоловіки працюють на важких, ну особливо це нашого регіону стосується, важких, шкідливих, небезпечних умовах, це факт. От закликати тут до рівності з жінками, щоб їх, ну це не в цьому питання. Питання, перед за все, воно, мабуть, полягає в тому, що такої роботи, її пропорція, повинна, пропорційна частина повинна зменшувати. І та реальність, яка вже існує, до якої ми звикли, вона також через боротьбу і навіть іноді через радикалізм приходила у практику. За цим все одно майбутнє, все одно напрямок, все одно перспектива, все одно тенденція, вона йде в цьому напрямку.